Цим вишиванкам понад 100 років, а це сучасні репліки, відшиті за схемами відомої майстрині Мирослави Кот. Саме вона дослідила старовинні орнаменти та створила книгу, за якою досі працює чимало майстринь. Вона, працюючи у музеї, склала колекцію. Завдяки їй була організована кафедра методики та історії народних художніх промислів в університеті. Могли навчати студентів і далі досліджувати і пропагувати мистецтво не тільки вже Дрогобичини, але і цілої України. Сьогодні цю роботу продовжують учениці Мирослави Кот, які зберігають та відтворюють унікальний код вишитої бойківської сорочки, серед якої важливе місце займає дрогобицька вишиванка. Вишивки Дрогобича практично на вулицях ми не побачимо, щоб були так, як це Тернопільська, Буковинська чи Опілля. Зараз багато вишивки Дрогобицької на вулицях немає. Ми хочемо виправити цю помилку і показати, що вона може бути в житті, як далі, інформація і паспорт кожного дрогобичанина. На основі тих старих сорочок була створена колекція дитячих сорочок, колекція жіночих сорочок, але крім сорочок є мистецтво у нас бісероплетіння, є бісер використовували, є вибійка, це моя учениця, і є дуже цікаве якраз от виготовлення верхнього одягу, це безрукавка. Дрогобицька вишивка має характерний стиль та особливі маркери в орнаменті, які вирізняють її з-поміж інших регіонів України. Техніка плетюх, ось цей виокремлена тридільна композиція, вона може бути розширена, ось, з такими вставочками, це чоловіча. Вона тільки тут, вона в Дрогобичі така є. І особливо це є вишиті рукави, бачите, від манжета, петельним швом і йде до середини ліктя. Зверніть увагу на ті квіти, вони є подані як в перерізь. Тобто тут серединка квіти – це є сердечко, це метелик, це кленовий листочок. Такого в інших орнаментах в нас немає. Кольори червоно-чорні, а можуть бути вкраплення і легенькі вкраплення зеленого, синього, жовтого. Вишивки небагато. Чому небагато? Тому що на Бойківщині було полотно ткали найвищої якості. Вся Австрійська імперія з'їжджала в Старий Самбір купляти це бойківське полотно. Тому не було потреби його ховати. Автентичні дрогобицькі вишиванки зберігаються у будинку Мирослави Кот. Сьогодні він нагадує музей, де кожен куточок дихає пам'яттю про видатну майстриню. Тут зберігаються основні роботи, які Мирослава Петрівна створила за свого життя. От в цій частині шафи це, власне, зібрані дрогобицькі сорочки. В основному це жіночі. Основні елементи дрогобицьких сорочок і дрогобицьких орнаментів тут зберігаються. Не цуралась майстриня і інших орнаментів, тож в домашньому музеї досі зберігаються унікальні зразки старих вишиванок із різних регіонів України. Щоб ви розуміли розмах Мирослави Кот в її праці. Значить, в неї були, ось маєте з нашого регіону сорочки, Івано-Франківщина, весільні сорочки, Снятинський район, кучеряві шви, які на сьогоднішній день практично одиниці майстринь, які ним володіють. Це дуже рідкісний шов, він досить важкий у виконанні. Також сорочка вишита кучерявим швом. Цікаві речі, які абсолютно прийнятні в сучасній вишивці. Це є настил по сітці, вишивка шовком, змережування, є елементи обгачковування, вони також були присутні у народній вишивці. Київщина, Полтавщина, знову ж таки Буковина. Серед студентів Мирослави Кот чимало талантів. Сьогодні всі ці люди, працюючи порізно, продовжують її творчість, зберігають автентичні роботи та відтворюють їх у сучасному одязі, аби тяглість культурної спадщини була безперервною. Мирослава Петрівна почала досліджувати дрогобицьку вишивку, показала світові, підняла вишивку Дрогобичини, і ми продовжили. Ми знайшли ще інші взори, інші сорочки, які ми досліджуємо і розповсюджуємо. Тобто в мене є групи, дівчата вишивають у Львові, в Стрию, є онлайн. Є люди, які вишивають навіть в Австралії, в Японії, які вишивають дрогобицьку сорочку, щоб не пропала. Бо як виявилося, що
Цих сорочок дуже мало залишилось, от саме старих сорочок. Ми стараємося відтворити повністю як репліку, тобто зберегти всі маркери, всі шви, які були на тій старій сорочці. Паралельно учениці Мирослави Кот працюють над тим, аби внести дрогобицьку вишиванку до списку нематеріальної культурної спадщини України. Це надзвичайно важливий атрибут нашої ментальності і повсякдення нашого. Тому, звичайно, для того, щоб наша дрогобицька вишиванка стала ще більш популярною і для того, щоб вона отримала відповідний статус нашого міністерства як об'єкт нематеріальної культурної спадщини, управління культури готове співпрацювати з громадськими організаціями, з нашим музеєм для того, щоб підготувати відповідні документи і подати їх на міністерство для того, щоб отримати відповідно цей статус. І тут величезна перспектива для того, щоб наша пророблена робота мала кінцевий успіх. І дійсно вона стала тим об'єктом, яка би привертала увагу до нашої Дрогобичини і зціла ту популяризацію нашого саме витонченої вишиванки Дрогобицького регіону. Вишитий спадок Дрогобичини – це безперервний ланцюг, який з'єднує покоління. У вишиванці кожен регіон має свій орнамент та своє значення. Однак попри різність цих візерунків, усі вони формують нас як єдину українську націю.